Текстиль сьогодні, ну, це надзвичайно сучасне, дуже популярне в світі мистецтво. Може, менше популярне, ну, от в наших краях, хоча є вибухово популярним в Києві і у Львові. І все це мусили зібрати разом. Мушу сказати, що всі ті роботи в більшості є наднові, які виконані і свіжо приїхали сюди, і ще не були на виставках. Коли був відкритий арт-кластер, то одне із перших, власне, запропонував Тетяні Лукашевич зробити її виставку. А вже ідея Тетяни Лукашевич зробити не тільки свою, але і своїх друзів-колег з її організації «Колоар», які спільно зробили ту виставку, де ми бачимо не тільки текстиль, власне, з тканин, але бачимо тут і мотузки, і дроти, і навіть телевізор, який презентує нам відеоарт.